Майже 100 осіб змагалися за кубок міського голови Тернополя з вільної боротьби. Цей турнір є традиційним. Відбувся в обласному центрі уже втретє. Тернопільщину представляли 6 команд. Також участь брали спортсмени з Івано-Франківської, Рівненської та Львівської областей. Наші краяни не підвели, здобувши 8 відзнак найвищого рівня. А саме у своїх категоріях чемпіонами стали Богдан Сичишин, Юрій Вовк, Андрій Ткач, Олег Ключка, Максим Ільницький. Усі представляють Збаразький клуб «Чемпіон». Владислав Рибін, Владислав Пожогін із Тернополя та Владислав Коломієць із Шумська. Усі учасники та їх тренери результатами змагань задоволені. Я займаюся десь 3 роки. Я маю зараз 35 медалей. Які, зокрема? Маю з Польщі, з Німеччини, з Чехії, Словаччини. Я їжджу, ну, там, ми їздимо з командою там, за границю. Кожне змагання, кожен старт дає якийсь результат. До речі, що в нас відбудеться турнір в Збаражі. Слідуючий старт буде в Збаражі. Турнір відбудеться 17-18 жовтня. Сильний турнір буде міжнародного рівня, який вже традиційно 11 раз проводиться в нас в Збаражі. Це хороший старт, ці змагання хороший старт. Перед таким серйозним стартом це буде теж хороший старт. У нас приїхало троє дітей. Це маленькі діти, які ми вважаємо, що вони вже в перемозі боротися на такий турнір. Тому що ми підготовлені, але ми ж підготовлені на турніри вести небезпечно. Це всяке можливо. Мій учень Василь Говоришин на 2000 іграх років усіх друге місце. Це найвище. А ми так є призери Європи, світу.